Для іншої політичної сили Євросолідарності поговоримо з Марією Іоновою, народною депутаткою цієї політсили. А пані Марія, добрий вечір. Раді вітати вас на четвертому. Доброго вечора. Ну от ми з Миколою Катеринчуком говоримо про місцеві вибори, їхні такі проміжні підсумки, є певні екзит-поли, є попередні результати. Ну і про опитування від Зеленського говоримо також. А як у Євросолідарності сприймають результати мерських по великих містах? Ну і в цілому, яка така перша аналітика? Наскільки чи можна назвати для вашої політичної сили ці вибори вдалими? Ну, насправді ми дуже раді результатам. Як ви бачите, ми єдина політична сила, яка отримала результати насправді по всім областям. Ми заходимо в усі ради. Така, як приклад, загальнонаціональна, будучи навіть раніше при владі і зараз в опозиції, ми бачимо, як у нас покращились результати, але зараз дуже важливо їх захистити, тому що ми бачимо, що відбувається в деяких якби і ТВК, і досі ДВК, тому важливо захистити цей вибір, але ми вдячні всім виборцям, які взагалі прийшли на дільниці і виконали свій громадянський обов'язок, і ми, звичайно, вдячні виборцям Європейської солідарності за те, що проголосували, і ми тішимося результатами в Києві, і в Рівненській області, у Львівській області. Непокоїть результат, звичайно, на Сході, особливо те, що Зеленський не заборонив партію Шарія, але я хотіла би зазначити, от продовжити думку Миколи, що насправді це є вирок Зеленському, коли його політична сила, знаєте, такі результати отримали. Це вже, мабуть, не жовта картка, а така червона. А коли ви мене запитаєте про опитування, ну, насправді, якщо ми говоримо про інститут президента України, як інституцію, да, в незалежності від прізвища, то вчорашні опитування, ну, вони просто зганьбили нашу країну перед всім світом. Да? Ми знаємо з вами позицію і як, і, скажімо так, міжнародних місій, да? І як використав це президент Зеленський для агітації за свою політичну силу, і взагалі, як це було організовано. Ну, це просто така ганьба. Я вчора перебувала в Чернігівській області, знаєте, ці діти просто, яких шкода, може вони дійсно дуже щиро хотіли заробити кошти, може хто там дівчину в кафе повезти, хто перемонтувати там свою стару машину, але їх обманули. В який раз? І от теж Микола сказав, знаєте, оці відосики, картинки, а реальність вона інша. І я насправді шокована була дітьми, які є неповнолітні, вони були в нетверезому стані, деякі з них, ну, скажімо так, по вигляду були теж непрезентабельні, ну, але знову ж таки, який, мабуть, президент так і організували опитування, да, ці всі ящики, які були в таких чорних сміттєвих пакетах. Я повернусь. Це питання насправді обличчя держави. І мені дуже прикро, що мало того, що хаос в державному управлінні, не вміє Зеленський управляти, да? Але так само він нічого не вміє організувати. Я вже не говорю, мені цікава, до речі, думка пана Миколи, тому що організація самого виборчого процесу, ну, вона насправді дуже так непокоїть, да, особливо коли після там 4 виборів проведених, які були визнані за міжнародними стандартами як демократичними і прозорими. Я розумію абсолютно, що складна нова виборча система, яку треба удосконалювати, плюс слуги її ще, скажімо так, зіпсували цим всім своїм розподілом територіальної реформи по районам, тому що деякі райони були по 60 тисяч, а деякі райони по 450 тисяч. І вчора, наприклад, в тій же Чернігівській області деякі громадяни не могли проголосувати там в місті Остер, наприклад, або в Чернігові. Якісь бюлетені по округам були, якісь не було. Тобто зараз робота триває, мабуть, доведеться, скажімо так, проводити робити нові вибори в тій чи іншій громаді. Але, знаєте, просто з цими людьми навіть ніхто не комунікував. Там навчання відбувалось на дуже низькому рівні. І тому треба зробити висновки, треба виправляти ті недоречності, які є в виборчому кодексі. Мені здається, якраз парламент має цим також зайнятися.
А щодо ваших оцінок того, як пройшло опитування і результати «Слуг народу», ми почули, в принципі, багато хто поділяє оцінки, що «Слуга народу» перестає бути такою собі консолідуючою політичною силою для електорату і Заходу, і Сходу нашої країни. А щодо мерських других турів і в цілому перспектив, бачимо у «Євросолідарності» лише кандидат у Львові, імовірно, проходить до другого туру. А як оцінюєте східні перспективи? Ми бачимо дуже слабкі позиції у Харкові, дуже слабкі в Одесі, дуже слабкі в Дніпрі. Я не говорю про, взагалі, Донеччину і Луганщину. Як вам здається, чому так? Дивіться, ну, у нас все ж таки ще й ми поборемося в Рівненській області, але якраз місто Київ показав, що якщо демократичні сили об'єднуються і все ж таки ставлять на сильного демократичного кандидата, знаєте, такі, більше того, це був якраз і запит киян, коли про об'єднання, єднання і не розпорушувати голоси, і очікувано і прогнозовано ми побачили, як в Києві, який ми отримали результат. А що стосується Львову і Рівненщини та інших регіонів, насправді зараз ми сподіваємося, що здоровий глузд переможе, нам тут треба об'єднатися, тому що, наприклад, в Одесі, ну, взагалі ситуація дуже прикра, да? Не тільки що стосується Шарія, але і те, що п'ята колона Москви, дійсно схід і південь, ну, такі загрозливі сигнали. Що стосується Луганщини, Донеччини, знаєте, ми там міські ради більшість проходимо, але те, що стосується Луганщини, у нас взагалі сьогодні цілий день робота ТВК от призупинилася. Дуже так дивно, у нас там просто є такі олігархічні деякі групи, які взяли, набрали на себе франшиз, і, скажімо так, всі ці сітки, на жаль, досі працюють, і важко ідеологічним партіям саме на Сході навіть долати 5-відсотковий бар'єр, хоча в деяких об'єднаних громадах ми його долаємо. Але насправді, знаєте, я відвідала, ну, майже 2 тижні була на Луганщині, і у людей настільки високий рівень зневіри, вони просто не вірять, що щось може бути. Плюс скупка голосів, вона працювала від 200 до 500 гривень. І тому тут уже питання до правоохоронних органів. Ми так само з вами знаємо, скільки, наскільки збільшилась кількість правопорушень. От я вчора викликала поліцію. Ну, в деяких випадках вони приїжджали тільки через годину, тому що були дійсно зайняті, їх не вистачало на всі виклики. І зараз дуже важливо всім проукраїнським демократичним силам дійсно об'єднатися, вести переговорний процес, і де можливо, щоб кандидати або від Європейської солідарності, або якби, якщо є десь від там чи Голосу, тобто ми треба розмовляти і об'єднуватись, щоб все ж таки переміг проєвропейський кандидат. Почули, пані Марії, вас дякуємо за включення. Дякуємо, Марія Іонова, дякую. Народна депутатка «Євросолідарність». Дякуємо ще раз вам. А пане Миколу, чи поділяєте ви такі оцінки?